053 419 41 58. Вони, в принципі, не міняються, тому ви можете ставити питання або висловлювати свою думку. Добрий вечір, пане Романе. Ви знаєте, я дивлюсь, з чого почати. Все таке смачне і гаряче, що не знаю. Насправді. Давайте так, обирайте, я вам позиції кину, а там ви вже вирішуєте, так буде чесніше. Керчь, автокефалія, росіяни стогнуть. Заява Держдуми. Ну, так, і там не тільки це є. Угу. То що вам? Давайте так, як озвучено, так і будемо. З Керчі, так? З Керчі. Ну, дивіться, якась ситуація для нас незвична, тому що у нас не було окупованих територій. Тепер це відбувається на окупованій території, і тут суспільство розділилося на кілька шарів. Та? Одним байдуже, вони кажуть, мені байдуже. Інші цинічно говорять, так і треба, ви хотіли камні з неба. Третя група говорить, що вони співчувають, і це все ж таки є, фактично є громадяни України, які проживають на окупованій території, анексованій. Як до цього ставитися? Тому що Верховна Рада хотіла навіть оголосити жалобу, але обмежилася хвилиною мовчання. З вашої точки зору, як переговорника у Мінській групі, як би Україна мала себе поводити в цій непростій ситуації? Ну, власне, Україна і як держава, і люди мали проявляти людське співчуття. І я погоджуюся з тими, хто каже, що треба було оголосити траур і запропонувати допомогу людям, які потерпіли. Але тут деяких фрагментів не вистачає. От я останні 4 роки пояснюю, що в Україні, я не знаю де, чи в Херсоні, чи в Запоріжжі, має діяти кримський уряд, кримський парламент, і так далі. Тобто мають бути органи, як в екзилі так звані, які виконувати функції, які має виконувати держава на півострові. І громадяни, які там мешкають, які не захотіли втратити зв'язок, вони мають тримати цей зв'язок. На сьогоднішній день маса можливостей цей зв'язок тримати. Хоч електронною поштою, ну ніби ж є якийсь там уповноважений, щось там якось... Я дуже добре знаю функції цього уповноваженого, бо я добре пам'ятаю закон про представника президента у Криму і так далі, і так далі. Все це антураж. Але насправді я завжди виходжу з ситуації, що, от уявіть собі, режим окупантів в Криму падає. Що далі робиться? Далі наступає хаос. Для того, щоб розуміти, щоб таких речей не було, треба весь час функціонування відповідних органів. Я можу сказати, що відбувається в таких ситуаціях. Я думаю, що ви були свідком подібних подій. І тут доречно їх порівнювати, тому що це буде подібне до падіння Радянського Союзу. Так, тому що там законсервований радянський режим де-факто. Я не знаю, чи ви бачили, Денис Казанський публікував фотографію, де в Джанкої на День міста в вересні одна дитина представляє іншій до лоба пістолет. І це, очевидно, те, що відбулося в Керчі. Як з'ясували журналісти російські, оцей нападник, він, власне, цікавився, де взяти зброю, і цікавився це у тих, хто воював в Чечні на Донбасі. Тобто це все було не випадкове, воно якось до цього йшло. Тим більше, я думаю, що ви бачили картинки, які ця молода людина, якій виповнилося 18 років, народжений 2000, в 2014 році малював картинки, які прославляють Новоросію, так звано. Так, насправді ми бачимо ілюстрації цієї трагічної події у вигляді проявлень нинішнього режиму. Це, даруйте за те, що я скажу, це отрижка совка. І я його по-іншому не сприймаю. І оця трагедія людська, дитяча, тому що, я розумію, студенти, але це діти мої. Там багато неповнолітніх. Абсолютно просто, правильно. Це ровесники моїх дітей. І окрім внутрішнього болю, я розумію, та система російська, вона нічого не може запропонувати. В неї немає механізму протидії такому. А наше відношення людей, які намагаються побудувати нові стосунки, воно весь час знаходиться в стані такого становлення і випробовування. І те, що ми бачимо такі різносторонні оцінки, відношення і так далі, це ще раз доказує, що ми не сформувалися як остаточно цивілізоване демократичне суспільство. Дивіться, це ж про що ми говоримо? Ми говоримо
Про наслідки де-факто, тому що Крим завжди був заповідником радянським, таким, там завжди це культивувалося. Причому будь-яка влада, якщо я не помиляюся, навіть проявили рішучість лише один раз, коли оголошували президента і коли відправили спецназівців. Це 94-й рік. Це давно, це дуже давно. Ситуація з Мішковим, Цековим, це 94-й рік. Так. І, в принципі, для трансформації півострова, трансформація рухалася Україною, це видно по картах після майданних, що воно рухається на схід, далі цивілізаційні зміни. Там все застигло в часі і просторі. Роман, був момент 96-го року, коли після всіх оцих подій з Мішковим і Цековим відбулися в 97-му році відбулися в парламенті слухання, і було запропоновано нові підходи до формування і парламенту, і виконавчої влади, де пропонувалося сформувати Верховну Раду на основі квотного представництва і дати трошки легені дихати кримським татарам. Бо всі прекрасно розуміли із тих, хто займався Кримом, що це той авангард, з яким Україні можна будувати майбутнє Криму. Але у Києві, як тільки відкривали рота на цю тему, моментально все тут же закручувалося. Єдиний президент, хто системно працював з кримськими татарами, був Кучма. Єдиний. Це зустрічі з лідерами, зустрічі з представницькими органами. Вони вносили все одно там тривалий час не було порозуміння в цьому. Тривалий час, оскільки Кучма все ж таки був 2 терміни, і я пам'ятаю, що постійно кудись тікали від питання, що робити з Меджлісом, в який статус його переводити, як говорити з кримськими татарами, з ким говорити. Потім те, що було, якщо я не помиляюся, на Іпетрі, це ж було за Кучми теж. Розганяли кримських татар. У нас є дзвінок тим часом. Добрий вечір. Алло. Алло. Так, доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка, ваше питання, напевно. Так, вже довго чекав, хотів запитати у Романа. Романа, ви йдете в президенти, так? Тут 2 Романа. 2. Скрики не до вас. Дякую. Ви йдете в президенти і хотів запитати, чи будете ви об'єднуватися з тими політсилами, які вже почали об'єднуватися, це Демальянс та Самопоміч, чи ви будете відстоювати свою якусь позицію та йти в президенти України? Це перше питання. І друге, мене цікавить, звідки у вас кошти, бо у вас розмах такий дуже великий, хто вас фінансує? От скажіть, будь ласка. З вашого дозволу, дякую вам за питання. От не дам збрехати, у мене тут написано те саме перше питання про Садового і Демальянс. Я сюди додаю кошти, і ми пізніше до цього повернемося, тому що ми кримську тему все ж таки маємо завершити. Десь єдине правильним питанням є позиції, і ці позиції обстоюють кримські татари як корінний народ України про оголошення національної кримсько-татарської автономії. Кримські татари – це не корінний народ, це титульна нація. Отут ми застряли на старті. Всі знали прекрасно, що на території нинішньої України живе дві титульні нації. Це українці і кримські татари. Тільки українці мають свою державу, а кримські татари ні. Абсолютно точно. Звідси з'явився цей брехливий маневр запропонувати татарам, хай буде корінним народом, щоб погратися з ними. Насправді, якщо подивитися всі міжнародні документи, які регулюють це питання, то як тільки розвалився Радянський Союз і було прийнято рішення про повернення кримських татар на свою батьківщину, треба було розуміти, що, по-перше, це кримська автономія. Інша справа, як вона організована має бути усередині там. Як будуть співвідносити? На вашу думку, як? Та ця система мала бути запропонована в Лівані. Це квотне представництво. Там, умовно кажучи, такий-то відсоток в парламенті українців, такий-то росіян, такий-то кримських татар. Росіян там більше відсотка? Ні. Ні. Ну як ні? Дивіться, станом на 97-й рік уже на тоді кримські татари складали 14%. Їх збільшувалося весь час. Якщо ви подивитесь динаміку народжуваності в сім'ях, то якщо в кримсько-татарських сім'ях було по 6, по 8 дітей, то в українців 1 дитина, а в росіян в більшості взагалі не було дітей. І було зрозуміло, Романо, що через 30 років структура півострова зміниться. Чому Путін почав оцю всю кампанію? Бо він розумів прекрасно.
куди дрейфує Крим. І в політичному Вони сфері, зараз і в туди завезли етнічному. багато військових. Ну, і співвідношення, переселили. наприклад, якщо в Севастопольській адміністрації до приходу росіян працювало 300 з чимось людей, то зараз більше 2000 працює. Ці 2000 завезені всі з Москви. Причому, але вони все добре розуміють. Вони знаходяться там на чемоданах весь час. Тому не все там так просто, як Так, кримсько-татарська автономія національна. Потрібна чи не потрібна? потрібно. І вже, от, наприклад, вже давно треба було в українську конституцію оцей розділ написати «Кримсько-татарська автономія». Але ж у нас унітарна держава, це мені говорять патріоти України, які кажуть, Україна понад усе. Ну дивіться. Романе, перед вами сидить людина, яка мала дискусію з найкращими європейськими конституціоналістами. Вони визнали те, Не мені що ж вам розказувати про Конституцію 96-го року. в унітарній державі може бути утворення такі, як конфедеративні, автономні і так далі. Це все залежить від того, наскільки кримські татари вважають необхідне себе автономізувати. Це розмова з ними. Ну, тут ви маєте рацію, нас про це не згадують, що в унітарних державах існують автономії. Автономна область, автономний край буває. Більше того, в нас взагалі не розуміють, що таке проживання автохтонної національної меншості. Ми настільки безграмотні в цьому відношенні, що ото тільки коли запекло у м'якому місті, почали кричати, там в Угорщині, там румуни, там поляки і так далі. Але справа в тому, що міжнародне право на ці питання давним-давно сформувало відповіді. І особливість в тому, що ці відповіді не шкодять Україні. Але чомусь Україна їх весь час, причому ратифікувавши, не хоче на них звертати увагу. Ну є квотне представництво автохтонних національних меншин в місцевих представницьких органах? Є. І це їх право. Чому їм не дати це зробити? Ну, конфлікти ж в іншій площині лежать. Ні, вони лежать... Ну чому? Угорці говорять, ми хочемо вчитися і в садочку, і в школі, і в університеті угорською мовою. Ну як ми можемо це забезпечити? Де тоді є стимулювання адаптації цих людей до українського Вони не кажуть, що вони не хочуть вчити українську мову. Вони мають знати українську мову і угорську. Але вони не можуть її знати. Я поясню чому. Якщо ви зараз подивитесь на територію, там, скажімо, Буковини, там весь... Це вже румуни, це не угорці. Немає значення, я просто знаю краще цю ситуацію. Якщо взяти весь педагогічний колектив, 2/3 з нього навчалися або в Молдові, або в Румунії. Якою мовою вони говорять? Або російською, або молдавською, румунською. Вони не знають української мови. Вони кажуть, якщо ви приймаєте закон, дайте нам певний час, щоб ми могли змінити педагогічний склад, щоб ви викладали. Вони не відмовляються від вивчення української мови. Ну я ж ось приїхав із Чернівців, я з представниками громад. Я теж з Чернівців приїхав. Я з ними мав розмову. І запитую, з вами ведуть діалог хтось із київської влади? Ні, не ведуть. Що ви хочете? От наші пропозиції. Дивіться, діалоги про кримсько-татарську автономію, вони ж тривають. Є ніби Порошенко пообіцяв, і ніби робоча група це вже опрацювала, ніби є пропозиції, але справа стоїть на місці. І от обіцянки, які відбуваються, вони періодично відбуваються. Тобто знову президент виступає і говорить, що от так, буде автономія, а потім, як завжди, вмикають якусь задню передачу. Дуже часто, що тут, а давайте тут проговоримо, а що ж, а як вона буде. І я так розумію, що за вашою логікою треба утворити тимчасові адміністрації, тобто на межі, так. І вже тоді проголосити кримську національну автономію. Так. І ці органи повинні почати діяти. Кримсько-татарську, все правильно. Так. Мені підказують редактори, що я забув кримсько-татарську національну автономію. Так. Угу. Добре, давайте про вибори. Ви ж все ж таки кандидат. Давайте з коштів, хоча поясніть мені, на що ви витрачаєте, бо я бігбордів не бачу. Головний зміст зараз роботи – це поїздки і зустрічі з людьми. Face-to-face? Yes. Тобто я фактично постійно зараз зустрічаюся з людьми, а зараз завершується рівень обласних центрів. Зазвичай це в обласному центрі 3-4 зустрічі, 5-6 засобів масової інформації, радіо, телеефіри. І аудиторії такі в районі 300, 350, 400 чоловік – це загальна зустріч. І зустріч окремо з молоддю, окремо з викладачами, можливо, там іноді інші
де є регіони аграрні, там із представниками, скажімо, районів. Ну, це залежить від того, як уже планується розмова. Очевидно, що для того, щоб працювати, треба орендувати приміщення, треба орендувати транспорт, треба орендувати світло, звук там, і так далі, тому що якась там не якась сцена потрібна. На це не такі великі гроші йдуть. На сьогоднішній день мені допомагають декілька чоловік. Це Мачук Віктор Йосипович, Шкляр Володимир Борисович, Козаченко Олексій Олексійович, Козловський Микола Миколайович. Хто ці люди, мені нічого не говорить. Тільки Мачук, напевно, щось говорить. Абсолютно правильно, тому що 3 з них – це колишні народні депутати, але всі вони на сьогоднішній день займаються бізнесом. Це бізнес середній, це не є там величезні бізнес-структури. Принцип такий – допомагають ті, хто погоджується, щоб я оголосив їхні прізвища. Почув, є Viber. Дзвінок, добрий вечір. Добрий вечір. Так, прошу. У мене питання до пана Романа на рахунок того, що Україна є на 134-му місці по бідності. І як ви відноситеся до того, щоб вести таку економіку, як, наприклад, добилися успіху в Сінгапурі, Дубаї, тобто офшоризація України? То перше питання. І друге питання, то є на рахунок того, що у нас є війна, і чи не взяти, наприклад, з Ізраїлю, який скопіював швейцарську систему і досить успішно бореться з ворогами. Дякую. Дякую. Давайте з останнього. Між швейцарською і ізраїльською моделями концепції оборони схожість така, як між небом і землею. Тобто це абсолютно різні по моделі забезпечення національної оборони підходи, але Україні є що брати і від тої, і від іншої. Поясню, швейцарська модель – це принцип загальнонаціонального озброєння і, по суті, роздачі зброї населенню, але це дуже затратна система. Те, що може бути в нас і має існувати як система територіальної оборони, де населення залучено фактично не тільки до системи зовнішньої оборони, а й внутрішньої безпеки. Що стосується моделі Лі Куан Ю, то я думаю, що ви цю модель будете підтримувати до моменту, поки ви не дізнаєтеся, а хто зараз є прем'єр-міністром Сінгапуру. А зараз є прем'єр-міністром його син. Після 25 років батько, маленька перерва була на 6 років, потім сина покликали. Те, що всередині це вибудована мотиваційно грамотна модель з ознаками диктаторського правління, я не вірю, що ця модель може бути застосована в Україні. Розуміючи, знаючи українця, як людина, яка в принципі не дозволяє собі витримувати хоч якусь повагу до правила, до права сусіда і так далі. Я коли дивлюся на українця, це такий козак з такими рисами Махновщини з точки зору радянського тлумачення Махновщини. Роблю те, що хочу. Бо у нас таке враження, що немає значення, який закон не виконуєш. Чи президент не виконує закон про оборону, чи громадянин про заборону тютюнопаління на вулиці. Тотальне невиконання всього. Ну, слухайте, тут ми повертаємося до цієї теми, що там був совок законсервований. Та? Совок – це тоталітарне суспільство. Тобто ти постійно є під контролем і до тебе дотягнеться рука покарання. Там не було такого, що я хочу, то я роблю. Була суспільна угода, що всі крадуть. Тому що дефіцит тотальний. Та? Тут ви згадали про Сінгапур. Ну, я був, правда, 19 годин лише в Баку. Якщо порівняти з Києвом, ми 3-й світ. Або 4-й. Тому що в Баку, так, там є наступник, син Ільхам Алієв, але там є порядок, просто шалений порядок. Але де нам знайти золоту середину? Поясніть мені. Тут Дубай згадали, в Дубаї там нафта, в Баку між іншим теж. Справа в тому, що якщо ми подивимося на Україну, давайте не будемо мавпувати ні одне, ні друге, ні третє, а спочатку дамо відповідь на питання, а хто ми? От я би зараз людині, яка телефонувала і запитувала, я би поставив питання. Скажіть, будь ласка, а сінгапурець, німець, поляк, американець, швед записує на свою маму, тещу, автомобіль, будинок? Ви цього ніде не знайдете. Ніде. Причому, коли ти їм задаєш питання, вони так сором'язливо опускають очі і зразу, а для чого це? З
що це таке? Ми можемо зрозуміти, що це за явище. Але знаєте, Роман, що мене ще більше дивує? Я вам скажу, що це за явище. Це називається шахрайство і уникнення від податків. Але що мене дивує? Це реально це шахрайство. Ну що, яка мама 80 років буде їздити на автомобілі? От ваша мама на автомобілі їздить? Ні. Але що мене ще більше дивує? А що ж ці такі чесні і прекрасні люди є сьогодні власниками українських телевізійних каналів, українських бізнес-структур? Що це таке? Чому головні центри відмивання коштів – це Балтійські банки і так далі? Чому? Хто їх втягнув у цю систему? В них в цінностях цього ніколи не було. Це ви про кого зараз? Ну, я маю на увазі іноземців, які купуються на гроші, які йдуть звідси. А ще більше. А що це за реакція керівництва Парламентської асамблеї Європи на російські гроші, така сором'язлива, де ділять між грошима і цінностями європейськими і так далі? Що це буде для вас новина, що вони егоїстичні принципи мають і думають про себе завжди? І подвійна мораль існує. Ви ж дипломатом працювали. Ми доходимо до того, що в Україні може бути українська європейськість. Українська. Так тоді давайте зрозуміємо, якими ми маємо туди піти. Бо поки що на моє питання, що робити з оцим переписуванням майна на тещу, на маму і так далі, мені відповідь НАЗК ж створили для цього. НАБУ, НАЗК, САП, ГПУ, ДБР. Як я закидав. Нормально. Там у нас є телефонний дзвінок, бачите? Добрий вечір. Якщо ви є ще на зв'язку. Алло. Так, добрий вечір. Да, добрий вечір. Так. У мене питання до пана Безсмертного. Да, таке питання. Скажіть, будь ласка, по поводу дипломатичної місії України. З нами хтось в світі рахується, і чи пан Клімкін соответствує своїй займаній посаді? Угу. Дякуємо за питання. Ну, це, можливо, виглядатиме для багатьох дивним, але війна з Росією допомагає Україні суб'єктивізуватися в міжнародній політиці. Це правда. Тому що все-таки з Україною говорять, до України прислухаються. Тепер з приводу Клімкіна. Та немає в нас міністра. У нас є секретар президента з питань зовнішніх стосунків, а міністром закордонних справ в Україні є Порошенко Петро Олексійович. Він же президент, він же міністр економіки, він же голова Національного банку і так далі. І в цьому й проблема, що Клімкіну для того, щоб стати міністром, іноді треба проявляти волю і виконувати роль міністра, а не бути секретарем, помічником президента-міністра закордонних. А що, у нас є запобіжники, які позбавляють спокус? Подивіться, у нас один єдиний президент був, якому було байдуже стосовно своїх повноважень. Ну правильно ж? Тому що при Кравчукові почав і створили державні адміністрації, які існують досі, які в принципі суперечать логіці демократичного процесу. При Кучмі він вже взяв, натягнув на себе всі повноваження, які він міг натягнути. І то йому було постійно мало. Ющенко розслабився, Янукович повернув собі повноваження Кучми. Зараз ніби повноважень у президента немає. Формально, а фактично є. А фактично він все це робить в ручному режимі. Це ще одне із питань. Що це за явище? Конституційна модель одна, а фактично інша. А ви не мене питаєте? Ви ж кандидат в президенти, а не я. Ні, то я маю відповідь на ці питання. З моєї точки зору, це свідчення розриву між державою і людиною. Тобто людина займається самовиживанням, а державні інститути самозабезпеченням. Де тут прокол стався? Прокол стався тоді, коли суспільство пішло вперед, воно випередило державу. На той момент, а це рубіж, це 2005 року, коли треба було кардинально поміняти модель інституційну держави. Не зробили це. В результаті 2014 рік на Майдані. Роман, згадайте, хто кого вів? Народ на вів... якому? 2004-му чи 14-му. Народ вів лідерів чи лідери? Давайте тут, я не знаю, для кого це нагадувати. Всі, хто дивиться телевізор зараз і там нас на Ютубі, вони притомні люди, вони самі пам'ятають, що було. Ті, хто тоді народився, нас ще не дивляться. Це потім можемо розказувати. Це
для мене реально ця от Керченська історія була дивною, що 2000 року народження, і тобто це вже доросла людина. Мені це просто немає стиковки, розумієте? Так що це історія на потім. Ясно, що народ, але народ теж є купа ситуацій, коли народ сам себе виправдовує, каже, якщо депутати так роблять, то що я маю тоді теж щось робити? Ось вам порочне коло. Тобто, Ні, воно не порочне. Справа в тому, що відмінність цієї ситуації в тому, що на межі 2014 року, як і зараз, фактично з політичної арени української зійшли батьки-засновники української держави. Ну, так, Кучмі 80, Кравчуку вже за 80. І ті, хто виробляв цінностні орієнтири. Лук'яненко, Горень, Чорновіл, Горохівський, Драч, Попович. Але є одне але. Чи знали вони, як будувати Україну модерну, Україну європейську, Роман, і що з цим робити? Світочем і завжди світлом в кінці тунелю є цінності, які проповідує еліта. Я знаю, але є практики, які мають до цього йти. А тут є проблема. Проблема в чому? Тому що якщо є цінності і є політика, то тоді виробляється клас естеблішменту. А тепер дивіться, і цінностей не стало, і політика розтоптана, і політиків немає, а естеблішмент ним шарпають отак. Прийшли, який поганий начальник, він міняє всіх, починаючи від прибиральниці. Який управлінський естеблішмент, яка пам'ять, яка демократія в такій системі? Звідси формально написано одне, а фактично буде зовсім інше. Якщо це не змінити... А в який спосіб, що значить змінити? Президент поміняє? Що? Хто? Це ж, розумієте, для того, щоб президент щось зробив, в нього ж мають бути однодумці, має бути команда, в нього має бути більшість в парламенті, яка його розуміє і розуміє ціннісний ряд, а не пройдисвіти, які думають про свою кишеню. Я зараз, коли їжджу по Україні, спілкуюся з людьми, перше, що кидається в очі, це те, що за останні 5 років розум, який є в Україні, його просто не використовують. Досвід, який є в Україні, його просто не використовують, його ігнорують. І мене це починає дратувати, тому що я розумію, що диплом – це ще не знання, знання – це ще не досвід, а досвід можна потратити на те, щоб заробляти гроші для себе, а не виконувати функції, які належать державному чиновнику. А при такій моделі, коли система як така відсутня, я розумію прекрасно, що Болтон може сказати, позиція президента США не співпадає з позицією США. В Україні вже нема тих, хто міг сказати президенту. Так робити не можна. Дзвіночок, слухаємо. Добрий вечір. Алло. Слухаю. Так. Ну, говоріть же. Добрий вечір. Я би хотіла задати питання Петру Роману. Перепрошую, пану Роману. Петру Роману, Роману Петровичу. Перепрошую, пану Роману безсмертному. Так, говоріть, так. Мене цікавить питання по сільському господарству. Наприклад, зараз тесно люди виїжджають з села. Село практично вимирає. Сільське господарство було такою одною з стратегічних галузей в Україні, які тримали економіку. Він як президент буде діяти от програмами взагалі у дійському господарстві, взагалі що буде з землею. Україні конче необхідно в найшвидші роки запуск цивілізованого обігу землі. Сюди входять ринок цивілізований, дарування, обмін, спадок і так далі. Цивілізований. Хто може це зробити? Я не вірю в здатність української держави це організувати. Це може організувати тільки об'єднання землевласників, фермерів і так далі. Так, як це зроблено в багатьох країнах, коли саме об'єднання регулює на основі закону ці процеси. Це перше. Друге. Дійсно, якщо навіть порівняти 2005 рік з 2018, то кількість сільського населення або мігрувало до міста, або зменшилося десь приблизно на 8%. І ця динаміка буде продовжуватися. Застосування інтенсивних технологій в селі фактично витискає людей. Процеси урбанізації прискорюються. За моїм прогнозом, за найближчі 25 років в українському селі залишиться десь в районі 18% населення.
Що в даному випадку необхідно робити? Перше, нам негайно треба повернутися до моделі територіальної реформи, яку я пропонував у 2005 році. Іначе ситуація буде кардинально погіршуватися. Тому що те, що я тоді пропонував, це фактично створення території України як території рівної в можливостях для всіх громадян. І ті, хто народився в селі, і ті, хто народився в місті. Оцей експеримент, який зараз 4-й рік іде, це експеримент. Він ще раз доказав мою правоту тоді, що система територіального організації держави – це система реалізації права рівності громадян. І тому треба забутися про цей ідіотський принцип добровільності. Яка добровільність, коли ти держава, тобі дали механізм, ти повинен забезпечити рівність громадян. Бо я не винуватий, що народився в селі, а ви в місті. Ми не винуваті. У нас така доля склалася. Але якщо держава ця притомна, вона має обом забезпечити рівні права. І те, що почалося в Україні, оце безглуздя, яке, я не знаю, кому в голову прийшло запускати цей механізм без внесення змін в Конституцію, в закони і так далі. Я думав, що почали цей процес і паралельно будуть міняти Конституцію, закон про адміністрацію, закон про місцеве самоврядування, бюджетний кодекс. А в результаті вийшла просто імітація, яка, третина із створених ОТГ подають ознаки до життя. Третина подають ознаки до життя. Решта, вони просто на старті є нездібні себе. З землею я не зрозумів, тому що там по радіо чув, що є один, там це навіть не казус, а досить дивна ситуація. Померло дуже багато власників земельних ділянок, і в результаті через те, що є лакуна така законодавча, місцеві громади тепер цією землею не можуть розпоряджатися, бо ті не набули на них прав остаточних, а місцева громада не може розпоряджатися, і земля виходить, що вона нічия. Ця проблема є на сьогоднішній день, а якщо я не помиляюсь, десь в районі 1 200 000 гектарів землі так званої відумерлої спадщини, яка не була затребувана і у якої нема спадкоємця. Очевидно, що ця річ, так само як і земля під лісосмугами, під дорогами і так далі, вона потребує негайного врегулювання. Більше того, махінації з емфітемзисом, які почалися, які продовжуються до сьогоднішнього дня, тому що поняття на 49 років чи до скончання віку емфітемзис – це речі абсолютно рівного порядку, тому що 49 років емфітемзису, хто буде гарантувати, що в кінці кінців ця земля власнику чи спадкоємцю перейде? Це 3 покоління людських у нинішній системі координат. Тому очевидно, що треба буде приймати відповідні рішення. І я, зокрема, будучи на Кіровоградщині, ми проговорювали це питання, які рішення необхідно буде приймати по скасуванню цих абсолютно негативних речей, які приводять фактично або конфіскації землі, або махінаціями із правом власності власника на цю землю. Я вже не кажу про стимульований процес рейдерства, який сьогодні фактично повністю... Давайте повернемося до передвиборної кампанії. Там по коштах я так і не зрозумів, скільки ж ви витрачаєте на кампанію і чому тоді немає бігбордів? Я до цих речей відношусь дуже критично, тому що моя задача на сьогоднішній день працювати з людьми, спілкуватися. То, дивіться, от ви кажете, я їжджу по областях. Там, хто організатор на місцях? От хто ці люди? На сьогоднішній Чи ви день... приїжджаєте, засіваєте? Ні. Іде формування штабної структури, іде добір людей, їхнє екзаменування, навчання, випробовування і так далі, їхнє залучення до роботи. Фактично, на сьогоднішній день, так на рівні випробовування, то мережа сформована по Україні. Є ідеї, свого роду навчання. Як вона себе проявить? Будемо дивитися, тому що це люди залучені з різних громадських інституцій, з різних політичних сил і так далі. Тобто це, по суті, прообраз певної машини. Я не можу її назвати поки що політичною, але я думаю над цим. Ви маєте на увазі партію? Давайте не застосовувати по відношенню до цього поняття. Окрім меценатів, є поіменно, хто там поруч з вами, окрім дружини? Є
безперечно, Бо є. кажуть, ви дуже нервово реагуєте, як і Тетяна, Ну що? коли кажуть, що ну ви ж розумієте, що ви президентом не станете. Я нервово реагую. Так. Кажуть, що ви навіть так не думайте і не кажіть такого. Ну, тобто, з вашого боку така реакція. З мого боку. Так. Ну, або з боку дружини. У мене по життю такий принцип. Все, що ти заробиш, твоє. Працюй. Якщо ти працюєш, ти свого доб'єшся. І от я пам'ятаю, коли мені казали в 94-му році, ну ти ж учитель історії, ти ж розумієш, що ти депутатом не правда. станеш. Але я став депутатом. Я потім сором'язливо довго не зізнавався, що велика частина нинішньої Конституції написана учителем історії. Я просто боявся це сказати, тому що я соромився. Ну як це учитель історії писав Давайте Конституцію все. Не України? соромимося. І дивіться, якщо говорити про бігборди, ну ми читаємо красиві бігборди, значить новий курс. Це зараз по пам'яті, бо це все обвішано фактично. Хто у нас з'явився на бігбордах? Каплін, здається. Новоявлений соціаліст, потім мова, армія, церква, це Порошенко. І тепер новий з'явився оцей Садовий наступний. І ще є Чумак інший. І... Я вже забув, Чумака вже нема на бікбордах, я не бачив. І Гриценко з'явився, бо я їжджу, я бачу. А я Гриценка не бачив. Я це бачив у Смілі, зараз їхав на Кропивницький, то у Смілі висить, але там вивіска, так, бікборд висить, а під ним назва магазину. І воно так якось мило виглядає. Ну. Повітряні кульки, якщо не помиляюся, там щось таке. Так, що це за... Що це за конфігурації передвиборчі? Пам'ятаєте, просто коли Гриценко опинився на другій позиції, то от воліли б з ним зустрітися в ефірі, він постійно не може, ну щоб ви знали. Це я просто кажу глядачам, що так є, на жаль. Чи вийде, я теж не знаю, але він почав хитро посміхатися в вуса там, на ці свої, що от ніби вже... І вони ж мали зустрічі, там Гриценко, Садовий, Добродомов, так. А потім відбувається таке, ви думаєте, Катеринчук – це ціннісне надбання? Ну, вони ж зустрічалися і зустрічаються. Балога. Я думаю, що Віктор Іванович теж там працює. Ні, він сказав, що він не працює вже. Була заява. Так, диму ж без вогню не буває. Розкажуть, значить, щось є. Що це таке діло? І дивіться, в результаті Демальянс каже, а ми підтримуємо Садового, хоча раніше вони йшли з Гриценком на парламентських виборах. До чого це все призводить? Що у нас за конфігурація вимальовується? Де ви тут є взагалі, чи вас там немає і ніколи не буде? Якщо взяти весь перелік названих кандидатур із них, то серед них є тільки одна неназвана людина, яка, сказавши слово, дотримується його. Це безсмертний. Всі інші, Роман, бо так було і так є. От ніхто не похвалить, значить сам похвалить. Ні. Мені є про що сказати, бо в мене там... Я знаю, що я свій хвіст політичний ніде там не відкину. Як ящерка. Да, як ящерка. Але я знаю і те, що якщо я сказав, я дотримуюсь свого слова. Я до 2017 року ніколи не займався і не претендував на політичне лідерство. От я сказав, що я зараз претендую на політичне лідерство. Я буду працювати над цим. І в цьому процесі, в тому числі, якщо доведеться вести якісь перемовини, я їх буду вести, в тому числі з користю для себе, для свого політичного лідерства. Більше оцього гра в піддавки, хороводство, переконання цього мікропланктону політичного, я займатися цим не буду. Я втомився допомагати, носити патрони їх, аргументи їм знаходити і так далі. Тепер хай вони шукають аргументи для себе. А я з людьми попрацюю. Я буду спілкуватися з людьми, а потім побачимо. Тобто вас не буде там в якійсь переговорній конфігурації? Романе, я не розумію, з ким там домовлятися. От я не розумію. І про що мене... Спробуйте з Мостовою. Ну так, вона не є кандидатом. Але вона вийшла на інтерв'ю величезне, дала величезне інтерв'ю, де розповідала про кандидата. Вчора Тані зателефонували, її теж просять на інтерв'ю. Не пустите? Це справа дружини, йти чи не йти. Так, у нас знову є Viber. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Так, добрий.
Ну, говоріть. Алло? Алло, говоріть. Алло, добрий вечір. Це Денис, я дзвоню з Польщі. У мене є питання до Романа Скрипіна. Ні, до мене тут немає питань. Давайте все тоді. До Скрипіна питання ми ставимо в інших програмах. Завтра, в п'ятницю, на п'ятничному каналі ставте мільйон питань. Дякую вам за дзвінок. Якщо нема до Романа Безсмертного, то до мене не треба. Дивіться, от ми тут згадували, що цікаві речі. Ми зараз перейдемо до зовнішньої якихось речей, до політики. Згадували там швейцарську ізраїльську модель, але ви ж в Білорусі працювали, і напевно ви стежите за тим, що Лукашенко сказав, що у разі загрози треба буде озброїти всю країну. До речі, в Білорусі прийнято закон про територіальну оборону і сформована територіальна оборона. І постійно проходять навчання територіальної оборони. І президент є безпосереднім керівником системи територіальної оборони. І в мене таке відчуття, що це єдина силова компонента, яку Лукашенко вважає вітчизняною. Тому що я відстежую, як Лукашенко вичистив Генеральний штаб, і там залишилися тільки білоруси, як він вичистив Міністерство оборони, там лишилися лише білоруси. Але, на жаль, він не контролює ні систему КДБ, яку контролюють росіяни, ні слідчий комітет, яку контролюють росіяни, ні спецслужби, службу зовнішньої розвідки, військової розвідки. Не випадково українців там затримують постійно. Їх затримують по наводці росіян, ті ж самі білоруські служби, потім етапують до Росії. І це відчувається. А оці угоди останні, які досягнуті Міністерством внутрішніх справ з Росією, про те, що Росія надає допомогу, в тому числі військами внутрішніми для охорони громадського порядку, а там через кому йде і допомоги по контролю за кордоном. Ну, яким кордоном, зрозуміло, так? Тому ситуація там дуже непроста. Ну, тут вона ясно, що непроста в контексті всіх подій, що відбуваються. Тобто, я так розумію, це ознака того, що Лукашенко відчуває, що його або з'їдять, або він знає про плани свого візаві або патрона, як його назвати, Путіна, який сьогодні наговорив в Валдаї, ви, напевно, бачили, що і ядерна війна буде, значить, ми жертви, тому нам нічого, а вони просто жахливі речі, реально. Там за принципом Остапа понесло. Так куди воно принесе цього Остапа, я перепрошую? Його занесе до того, що він стане таким же самим маріонеткою в руках КГБшного оточення, як і всі його попередники. І всі ці розмови про диктатора Путіна можуть дуже швидко закінчитися. І він сьогодні ще заявив про те, що він домовлятиметься вже з новою українською владою, бо дуже цього хоче. Зрозуміло, що це за пасаж. Це пасаж розрахований на те, що авось реванш відбудеться. І цитата. Треба дочекатися, коли закінчиться внутрішньополітичний цикл, і я дуже розраховую, що вдасться з новим керівництвом країни вибудувати хоч якісь відносини і про щось домовлятися. Ми до цього готові, ми цього хочемо. От уявляєте, ми цього хочемо. Як так? З ким він збирається домовлятися? Свій зміст домовленостей його порученці не один раз озвучували в Мінську. А Україна, я не бачу на сьогоднішній день в політичному спектрі тих, хто кандидує, тих, хто заявив, тих, хто погодиться на ці кроки. На які? Мова йде там про федералізацію, навіть конфедералізацію іноді звучало. Далі там про повну амністію за принципом Чечні. Одних і других, тому що там вже принцип був і одних, і других амністували. Наступне – це там повне забезпечення і фінансування, поліція із тих колаборантів, які сьогодні складають ці два корпуси армійські і таке інше. Там чуть не представлення їх до державних нагород. Я не розумію, хто з українського боку піде на ці речі. Ситуація із процедурою надання автокефалії, вона ще більш загострила
проблему. Наступне. А в зв'язку з тим, що в Криму пропало майже половину урожаю, ще більше загострило ситуацію, тому що на порядку денному вже питання війни і забезпечення водою – це вже як дилема. Я вже не кажу про те, що зараз оголошені вибори там у цих районах Ордло. Це ж теж спосіб московського тиску на політику Києва. Звідси, очевидно, що після того, коли відбудеться обрання з українського боку, ці стосунки, я не бачу їх кардинального розвороту. Закидають, що Тимошенко ніби згадують. З моєї точки зору, технічний діалог треба вести. Поясню чому. Тому що сьогодні всі ті, кого ми вважаємо якби військовополоненими заручниками, там, в Росії, вони не в Луганську, не в Донецьку, вони в Росії. Це перше. І друге, що таке гуманітарні конвої, які йдуть у Луганськ і в Донецьк? Це спосіб постачання зброї і боєприпасів. Ось про що можна було б вести на технічному рівні розмову. Що казати, Роман? Я це говорити не буду в ефір. Тому що почав про церкву говорити, запустили схему. Почав про ще щось говорити, запустили схему. Але для мене абсолютно чітко, як треба вибудувати систему з ними діалогу для того, щоб, умовно кажучи, конвої перестали їхати, а через 3 місяці не було чим штовхати. Дивіться, у нас Держдума теж сьогодні зробила заяву. Сьогодні такий день божевілля. Український парламент ніяк не може вирішити питання долю 2 телевізійних каналів, а Держдума російська не знає, як повернути себе, щоб вислужитися. Давайте послухаємо, що вони сказали, це важливо насправді. По убеждению российских парламентариев, за действиями украинских властей стоят их западные спонсоры и вдохновители. Государственная Дума обращает внимание на действия США и других стран НАТО, которые, предоставляя Украине оружие и поощряя ее антироссийскую политику, прямо толкают власти Украины к агрессивным действиям против собственного народа, к межнациональным и межконфессиональным конфликтам. В документе подчеркивается, что попытка нового широкомасштабного военного наступления Украины в Донбассе вкупе с новыми фактами убийств и террористических актов против его населения получит адекватный ответ и неизбежно приведет к катастрофическим последствиям. Государственная Дума заявляет, что историческая ответственность за курс на разрыв российско-украинских отношений ложится на руководство современной Украины. И еще не поздно остановиться. Такое вот. Совок. Таке враження, що на 40 років назад кинули туди, а хто ще пам'ятає ситуацію там по Угорщині, по Чехословаччині, по Афганістану. От я зараз, ще назви там Бабрак Кармаль і Афганістан. Це таке враження. Я думаю, що багато глядачів не знають. Та я розумію, що не знають, але ми то вдвох знаємо і розуміємо. Що, таке враження, наче тебе в Радянський Союз звернули туди, окунули, так і потряхли, лайно з тебе струсили і відправили працювати. Тобто, нападають на жертву, роблять винуватою. Це принцип Совка. Він пронизаний навіть в праві в російському. Жертва винувата в тому, що вона жертва. Це серйозні наслідки будуть якісь? Чи це просто у Путіна язик без кісток, у Держдуми, значить, цього ксерокса російських законів дах зірвало, що це адекватна відповідь? Там ядерна зброя, будемо налагодження відносин. Ми цього дуже хочемо. Наслідки, які можуть бути? Які наслідки? Поговорили, то виконали волю диктатора, імператора, чи там якогось інструктора, і на цьому забулись. Вони функцію свою виконали. Томос, ви ж самі згадали про Томос. Він же, сьогодні Рада проголосувала про передачу Андріївської церкви. Томос – це, з моєї точки зору, з точки зору великого єднання християнського світу, геніальна річ. Тільки ми її чомусь зашили внутрішню політику і дріботимо так. Ідея Томосу, проведіть дорогу від підписання меморандуму на Гавані між Кирилом і Папою Римським, пам'ятаєте, 2 роки назад? Треба завжди в голові це тримати. Далі рішення Вселенського патріарха надати автокефалію Україні. І ми бачимо картину. Ось вам шанс до того, щоб християнський світ зійшовся докупи. Найкраще це видно на території України. Чому? Тому що тут є і одні православні, і греко-католики, і католики. І країна, яка каже, що ми йдемо в Європу.
блискуча річ з точки зору великих планів єднання християнства і подолання того розколу, вселенського розколу. А ми весь час ото дріботимо, мало зараз зав'яжемо цей процес на виборчий. І Хто значить ми зав'яжемо? Не ми зав'яжемо. Та не ми з вами зав'яжемо. Є вожді цього процесу, які Є одна людина точно, яка... Дивіться, я це як тільки починають говорити за мову і за церкву, оце так можеш прокинутися і сказати, це вже вибори в Україні. Все. Так, вибори. Але якщо по соціології подивитися, мова 21 питання, а до церкви то взагалі довіра найбільша в Україні. Церкві довіряють. Припустимо, але ж в Росії істерика. Дивіться, якщо говорити знову там з точки зору політики, а вона тут замішана була з церквою завжди. Дуже круто, тим більше завжди. Але для того, щоб оці речі дрібні, їх уникати, треба дивитися вперед. Так це знову стосується, розумієте, Білорусі, в тому числі. Щастя в житті, моє щастя, що я мав можливість побувати там і попрацювати. І оця дирка в європейській безпеці, це не тільки дирка в європейській безпеці, це в тому числі і проблема України, бо ти не знаєш, звідки захищатися. Чи захищатися із Сходу, чи поглядати туди, бо зайде з півночі, він же не буде запитувати, я маю на увазі Путіна, Лукашенка, йти йому чи не йти. Вони ж тиснуть їх зараз весь час, щоб розмістити не тільки авіаційні бази, а й живу силу там. В тому числі і танкові з'єднання. Це ж останні переговори, які Росія вела на рівні міністрів оборони, щоб додавити Лукашенка. Я не знаю, як він зараз там маневрує і чим він маневрує. Знову є дзвінок, і це останній дзвінок в сьогоднішньому ефірі. У нас 4 хвилини до завершення. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, будь ласка. Я телефоную з Португалії. У мене питання до пана Безсмертного. Скажіть, будь ласка, в інтернет вливається дуже багато інформації на рахунок оподаткування заробітчан. Висловіть, будь ласка, свою думку з цього поводу. Це Дякую. тільки, я вже казав, я був якось, по-моєму, мене запитували у Франківську. Це такі хворі люди з хворою уявою можуть оподатковувати поштові перекази. Тому що з них вже сплачені податки давним-давно. І я знаю про те, що українським громадянам, які отримують ці перекази, приходять там листи з фіскальних органів про те, що задекларуйте. Так ми ж підписували угоди про уникнення подвійного оподаткування. Абсолютно правильно. Тут я деяких там представників фіскальних органів запитував, кажу, ви коли от робите переказ, платіж, ви податок, той, хто отримує гроші, сплачує? Вони дивляться на мене такими зачарованими очима. Кажуть, так що ви людей лякаєте? Мало того, що лякаєте своїх, ви ще виглядаєте просто як безграмотні особи. Тому, з моєї точки зору, це якесь затміння. Воно, правда, завжди в Україні наступає, як тільки завершується каденція президентська. Оце спроба чиновника вислужитися в таких ідіотських пропозиціях, вона завжди проявляється. Я не розумію, що це за явище, де воно береться. Активна фаза у вас, коли почнеться виборча кампанія? Тому що Садовий вже говорив, що він в січні буде це робити, але зробив от уже зараз. Я буду у мене зараз графік поїздок розпланований до 25 березня. Березня наступного року? Наступного року. Тобто я буду там працювати, вже буде активна фаза. Лютий, березень. Окрім великодніх свят, бо вони ж у нас тривалі. Я розумію, що від Романа до Йордана українська, це на кримсько-татарському каналі. Слухайте, вони ж з нами в одній державі живуть і теж вимушені з цим миритися. Сьогодні колективом обговорювали, як же що ми будемо робити на Новий рік. Я те саме сказав, від Романа до Йордана, мені сказали, ти що, божевільний? Так от, просто коли це січень, мертвий буде. Тут доведеться, принаймні там від Різдва і до Водохреща, не вторгатися в сім'ї. А все інше доведеться працювати. І мій принцип – ногами обійти людей. Зустрітися, поговорити. А на березі там порахуємо голоси. Добре, дякую вам за участь в програмі. Була цікава бесіда, обговорили той спектр, який є актуальний на сьогодні. До виборів ще далеченько, а у вас виборча кампанія. Нічого не буду говорити, коментувати. Подяка лише. Це був Прайм на телеканалі АТР. Так само цю програму можна дивитися, нагадаю, на YouTube-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. До зустрічі наступного четверга. Дякую. Дякую.